Радіо.UA Чикаго. Друзі, Радіо UA Чикаго з вами. Ми повернулися після цієї паузи. І як і обіцяли, ми весь вечір повернулися не одні. З нами наша колега, не гостя навіть, а колега Юлія Данилюк. І сьогодні ми поговоримо про те, яким має бути етикет на різних публічних громадських заходах. Вітаємо тебе, Юля. Вітання, друзі. Рада знову бути з вами у студії і на зв'язку. Ну і будемо говорити, власне, на таку цікаву тему. Ой, дуже багато є різних аспектів, власне, і різноманіття заходів, тому будемо сьогодні детальніше про це все дискутувати, навіть більше, ніж я хотіла би, щоб це була дискусія. Та, дискусія, аніж просто якийсь перелік правил. Тому давай. Цими вихідними в суботу буде концерт Джамала, власне, інтерв'ю з якою ви почуєте відразу після нашої розмови. І якщо говорити за концерти, їх зараз дуже багато, ну буквально кожних вихідних є щось, якась подія. Чи це стендап-шоу, чи це концерт, чи це якийсь пікнік благодійний, ну будь-що відбувається в нас тут в діаспорі, як має поводити себе людина. Розділимо це на саму поведінку, на вигляд, на манеру спілкування і тому подібне. Угу. Окей, добре, давайте почнемо тоді з, власне, з поведінки. Та? Тобто в нас є якісь певні моменти того, коли ми приходимо на захід, нам треба дочекатися, так, і є за етикетом правило поведінки в черзі. Та? Тобто коли ми стоїмо в черзі, дуже чудово було би поспілкуватися, власне, з тими людьми, котрі стоять попереду нас, посаду, особливо, коли це, ну, власне, українці, та? Тобто це є діаспора, і не метушитися, не просити там, пропустіть мене, бо в мене там троє-четверо дітей і так далі. Ну, власне, це можна зробити, так, але це мають бачити там ті люди, наприклад, котрі стоять попереду, і от такий жест можна виконати. У яких випадках, вибачте, переб'ю, можна пройти без черги? Умовно кажучи, це що має бути? Скільки має бути дітей, щоб пройти без черги? Ну, це якщо це дуже маленькі діти, та? Тобто, якщо це грудні діти, та? Тобто, ну, якщо, власне, ну, але так досить, в принципі, рідко буває, та? Щоб батьки приходили з грудними дітьми на гучні концерти. Тобто, і стояли в черзі, і чекали, коли, ну, якщо вже, власне, так трапляється, тоді так, та? Тобто це мама з дуже маленькою дитиною, ну і, можливо, там ще двоє-троє діток, так, хто трошки старший. Ну, це безумовно, що це є люди з інвалідністю, так, тобто якимось фізичними вадами, тому це зрозуміло. Так. І, власне, хоча бувають і такі випадки кричущі, скажімо так, коли навіть в тому випадку толерантності, поваги і гідності, на жаль, немає. А якщо це мама з 5-річною, 6-річною дитиною, ну, тобто це є свідомий вибір батьків, правильно, прийти на якийсь захід і, ну, власне, дочекатися в черзі чи продумати заздалегідь, але маніпулювати людьми, піднімати хаос абсолютно не потрібно, тому що, ну, це спричиняє, власне, якусь сутичку, тому це не є, якби, скажімо, причиною для того, щоб всі люди звертали увагу на батьків, котрі прийшли з дітьми, ну, власне, на розважальну, так, на розважальну якусь таку програму. Якщо ми вже постояли в тій черзі, тих півгодини, годину, деколи, якщо приїжджає Вакарчук, то і 2 години, так. Дійшли до пункту, де перевіряють квиточки або де продаються квиточки, і щось не виходить, щось не сканується або немає вже квитків. Чи можна дозволити трішки свої емоції випустити на поверхню? Ні, в жодному випадку, тому що є для того відповідний персонал, який цю проблему має вирішити, та? Тобто мають бути безумовно докази, і також варто про це подбати заздалегідь, бо часто буває, що люди забувають, так, або там вони не мають підтвердження про оплату, або в поганому вигляді той, власне, там сама ця сканкопія чи фотографія, от, ну, або телефонні, знаєш, розбитий екран.
екран і, ну, може не щитувати, да? Тоді дати собі час, але, звичайно, що за етикетом також такі люди проходять без черги опісля того, як вирішилася ця проблема. Тому що в мене такий випадок був, навіть тут, у Чикаго, мені здається, я купувала кудись квиток, чи то до музею, чи куди. І, на лижах, так, коли ми були. І, власне, мені тоді сказали піти зробити ту операцію, яку я мала зробити. Ну, я трохи була обурена, безумовно, що так. Тому що без цього нікуди, та, люди не можуть, знаєш, такі моменти там стримати свої емоції до кінця, але ми не продовжуємо якийсь конфлікт. Та? Тобто це обурення може виникнути, воно може відобразитися, скажімо так, на виразі обличчя, але ми не загострюємо конфліктну ситуацію, ми задаємо запитання, що нам робити, і тоді, власне, нас за правилами етикету мають пропустити без черги. Які там є рекомендації, як можна, власне, погасити цей вогонь всередині себе, як можна це якось, не знаю, приховати, можливо, не показати на людей, що ти знервований, що ти є злий і хочеш, не знаю, комусь нахамити? Ну, навіть якщо вже так сталося, попросити вибачення, але внутрішньо задати собі питання, який має бути результат. Розумієш, тому що людина дуже часто не задає собі питання, так, який результат? Я хочу потрапити на концерт і отримати класний настрій, чи я хочу зараз вибухнути і вилити свої емоції, якраз, сталася крута нагода для цього, щоб це трапилось. Так буває, в мене часом на роботу, знаєш, так приходять люди, тобто у них кінцевий результат, кінцеве бажання не отримати послуги і результат, який можу я їм надати, а у них бажання просто, ну, власне, знаєш, своє незадоволення якось пропрацювати. Ну, от, тому і ті люди, котрі працюють, будучи тим персоналом, вони це також мають враховувати, мають знати про це і в жодному випадку не допускати ці емоції, їх блокувати, тому що людина, ну, власне, з чим прийшла, з тим може і піти. Ну, тобто це її вибір. Давай поговоримо тепер про дрес-код. Ми читали новину, буквально, можливо, ти чула, ти була вже в нашій студії, як в Україні в Дніпрі не пустили військовослужбовця в ресторан повечеряти, тому що він був, власне, у військовій формі. А в них заборонено те, щоб прийти повечеряти в військовій формі або в спортивній формі. І частково це можна зрозуміти, правила ресторану є правила, але з іншого боку, ну, камон, у нас іде війна, і якби не ці люди, вашого ресторану би навіть не було. А на концертах тут. По-перше, прокоментую цю ситуацію, а потім ми поговоримо про концерти. Так, я прокоментую. Так, безумовно, що є правила, так, і люди, будучи військовослужбовцями там, чи займаючи будь-які інші посади, вони не мають користуватися, так, оцим привілеєм, тому що це понижує їхню гідність в першу чергу, так. Тобто, якщо людина прийшла, наприклад, в оперний театр, де є чіткий дрес-код, що в шортах туди заходити не можна, значить, ми дотримуємося цього дрес-коду і цього правила виключно з поваги до себе самих. Не тому, що ми хочемо, знаєш, доказати, ну, власне, щось, що ми можемо, тому що військовослужбовці на сьогоднішній день – це є ті люди, котрі не тільки захищають нашу країну, а ті, котрі є втіленням цінностей, втіленням чеснот, втіленням дуже-дуже багатьох рис. І для них, насправді, така, знаєш, морально-психологічна також є велика відповідальність їхньої поведінки, коли вони опиняються за межами поля бою. Це один момент, так? Тобто ми мусимо про ці речі також пам'ятати, що наш той чи інший соціальний статус не нівелює правил достойної поведінки в суспільстві. Але є величезне зауваження в мене до закладів і до закладів харчування, до ресторанів, так, чи будь-яких інших культурних таких організацій, чому вони не
ну, скажімо, не підлаштуються на період війни, так? Тобто в нас відбуваються воєнні дії, і це має бути враховано, ну, так як в державі, так? В законах. В нас є воєнний стан, і, відповідно, держава функціонує згідно воєнного стану. Тому і заклади харчування, і ресторани, і культурні заклади також на період війни, поки вона триває, мають поміняти свої правила і підлаштуватися під цей воєнний стан, який абсолютно скасує, так, і ту сторону, тобто не виникне ніякого конфлікту. І в даному випадку я не можу сказати тобі, ну, власне, хто виявився там 100% неправий, так? Ну, нехай буде, скажімо, що в залежності від того, як себе вів військовий, знаєш? Я маю свою думку, направду, Україна, яка перебуває у військовому стані, в стані війни, вона абсолютно на 100% має підлаштуватися під ті умови, в яких вона перебуває. Так, і так, 100% має бути таке з боку військових, але і їх можна і потрібно зрозуміти, тому що це люди, які кожного дня боронять нашу країну постійно під обстрілами, також в стресових ситуаціях, і це позаштатна стресова ситуація. Це не коли ти стоїш в черзі півтори години, тобі палить сонце, немає води. Це коли ти, власне, на межі життя і смерті. Тому що би він не говорив, все одно має бути повага. А давай вернемося до, власне, до нашої теми обговорення самих концертів, самих цих публічних заходів. Який має бути дрес-код загалом, коли ти йдеш на концерт? Чи дозволено все, чи все ж таки є певні обмеження? Так, тобто, повертаючись ще до того питання, я з тобою цілком солідарна, та, але, ну, власне, що ми маємо йти в ногу з часом, в ногу з обставинами, в ногу з подіями, і я була би дуже рада, насправді, якщо б, ну, нас, власне, з тобою почули нашу дискусію. Пам'ятаємо, зрештою, всі разом про ті якісь такі ціннісні моменти, тому що таке це завжди про це. Що стосується дрес-коду, ні, не все. Знаєш, занадто відверте заборонено вдівати на концерт. Добре, що занадто відверте? Ти маєш на увазі. Давай. Ну, давай тоді визначимо, що можна. Ну, йти на концерт в вечірніх платтях дівчатам, а хлопцям, не знаю, в сорочках і бізнес-кежуал стайл, чи все ж таки можна піти в шортах і в футболці? Слухай, знаєш, я згадую дуже такий цікавий приклад, коли я вчилася етикету, у нас пані Тетяна Герасимівна, не знаю, якщо б вона раптом чула мене з Чикаго у Франківську, то я була би дуже рада, але вона розповідала дуже цікаву історію, коли вона прийшла на таку подію, їй доводилося за її життя багато де побувати, і вона каже, що кожного разу, ну, власне, коли приходило її запрошення, здебільшого був вказаний дрес-код. І от вона отримала запрошення, де було чітко вказано, що це пікнік. І вона каже, я була вельми вражена, коли на той пікнік поприходили дівчата, знаєш, в босоніжках чи в тих мештах на високих підборах, і ті підбори потім застрягали в землю, тому що, ну, зона пікніка переважно вона там десь на якихось таких на галявинах, ну, де власне трава. Тому це такий цікавий момент, знаєш, коли ми часом, от особливо жінки, маючи якийсь такий пунктик, ми не задумуємося, куди ми йдемо, не думаємо про зручність, думаємо про те, що я купила нові мешти, купила нову сумку, і мені сьогодні обов'язково треба її продемонструвати. Але, ну, давай розберемо кілька якихось таких локацій, де ми опиняємося. Якщо це концерт під відкритим небом, то це є, звичайно, casual, та? Тобто це є футболки, це є джинси, це є сорочки, це переважній більшості кросівки, чи як там зараз, босоніжки, лофери, тобто все таке, що на низькій підошві, скажімо так. Тому що це є момент зручності, це є момент того, що коли ти комусь наступаєш, наприклад, на ногу, то ти не пробиваєш, так,
наскрізь власне чиїсь стопи, чи так, власне, не створюєш дискомфорт. От, це якщо ми говоримо про якісь такі масові публічні заходи. Далі, що ще в нас було? Фестивалі, та? Тобто, коли ми приходимо на тематичні фестивалі, здебільшого тут, в діаспорі, це відбуваються українські фестивалі, і мені дуже подобається, коли люди все ж таки не нехтують вишиванками. От, і на цих таких територіях, також там парковки чи парку, ну, також таке, знаєш, взуття на підборах недоречно дивиться. А що стосується чоловіків, то мені, ну, власне, навіть не мені особисто, так, а за етикетом не дуже сприймається надто короткі, там, наприклад, шорти, так, я розумію, що дуже спекотно буває, але це так, знаєш, не, як то скажімо, не естетично, ось що хотіла сказати, так. Зрозуміло, перепрошую, як це потрібно тоді поводити в плані, ще раз перепрошую, на барі і власне, із різними такими апетайзерами, чи можна собі дозволити дещо екстра? Ти маєш на увазі під час... Під час заходів, так. Коли ти приходиш на концерт, чи можна собі дозволити трішки розслабитися і відпочити? Ну, так, звичайно, якщо це, не знаю, там, фуршетний стіл, так, і він є безкоштовний, і передбачено якась кількість там келихів шампанського, чи пива, чи вина, чи там доступний, так, скажімо, алкоголь, але є якась визначена кількість, ну, то, звичайно, щоб бігати, брати один, два, три, о, я це дуже часто помічаю, та, дякую тобі за запитання. Дуже часто помічаю, коли, власне, там викладено 100 бокалів, і вони розраховані на кількість, ну, від 80 до 100 людей, так? І люди не можуть приходити, хтось один, якась одна компанія, і набрати, знаєш, всі по два, по три, скільки встигнуть винести, і ті люди, котрі позаду там ще заходять до зали, і вони вже, їм вже нічого не залишається. Ні, тут треба бути, ну, дуже такими, я не знаю, виваженими, у мене немає іншого слова, для того, щоб розуміти, що, ну, не все для мене одного чи для мене одної прекрасної. Це один момент. Інший момент є часом на барі, коли алкоголь, ну, постійно, та? Тобто він є як unlimited, тобто безлімітний, що тобі бармен чи офіціант постійно поновляє, і це не є проблемою, ти можеш підходити і просити добавки скільки хочеш, тобто це все буде оплачено там організаторами чи тими спонсорами, людьми, які запросили. Тому... Ми полюбляємо unlimited, та, ми часто, ну, тим користуємося. Ну, то тоді можна пити, я не знаю, там, ну, власне, скільки влізе, стільки можна пити. Чи це за етикетом якось можна класифікувати? Та ні, ну, тобто, тут вже, знаєш, поведінка людини, на жаль, якось не буде контрольована правилами етикету, тому що якщо людина сама не керується тими правилами, то етикет вже в тому випадку нею точно не покерує. Розумієш? Ну, тобто, якщо я, наприклад, знаю свою межу, знаю, скільки я можу собі дозволити випити, коли мені час піти, ну, то це той випадок, коли етикет керує мною, але бувають, так, бувають ситуації. Якщо ми говоримо про самий концерт, де приїжджає досить такий драйвовий артист, співає музику такого танцювального плану, чи є окей, коли люди просто стоять як стовпи, навіть не рухаються і так тим самим, можливо, ігнорують виконавця і того результату, якого він хоче досягти? Цікаве запитання. Такі, ну, зі сцени виконавець часто просить: запаліть свої ліхтарики, або підніміть руки, або давайте щось ще зробимо. А людина просто бере його, ігнорує, або там, а, це не до мене. За етикетом, безумовно, це, ну, не буде, скажімо, ну, правильно, неправильно. Недоречно, так? Тобто за етикетом все ж таки є момент діалогу
в будь-якому вимірі, чи то артист і глядач, так, чи то просто людина-людина, та, тобто є комунікація, і вона є максимально важлива. Тому, звичайно, що коли є запит про це, заклик до цього, то однозначно по етикету це буде відповісти на це. А ті люди, котрі це ігнорують, ну, моя рекомендація тоді відійти назад. Та? Тобто не псувати атмосферу тим людям, котрі власне, ну, скажімо, в куражі, та? Тобто вони веселяться, вони готові взаємодіяти і так далі, тому що це, ну, грубо кажучи, гординя, такий певний егоїзм, знаєш, я недовольний, мені тут щось не подобається, то підлаштовуйтеся, будь ласка, під мене і артист, котрий на сцені також. Просимо. Ну, і на завершення вже після тоді самого концерту, чи варто підійти, можливо, подякувати організаторам, в якийсь спосіб написати у приватні повідомлення на соціальних мережах артисту, сказати, які, власне, враження лишилися. Чи потрібно це робити? Однозначно. Однозначно. Це неймовірні моменти. Будучи сама організатором багатьох таких заходів, особливо більш таких камерних, тому що, ну, гучні заходи я не організовувала сама, це просто був аспект моєї праці, та завдяки департаменту культури. Тому там більше, якби, мої керівники, так, вважалися організаторами, я була учасником того процесу. Але якісь такі маленькі камерні заходи, коли мені доводилося брати на себе більше відповідальності, о Боже, це було дивовижно, коли хтось, не знаю, буквально одна людина підійде, подякує, сфотографується, оцінить працю. До речі, зараз до фотографій перейдемо, тому що це, ну, це дуже цінно. Так, це однозначно потрібно робити, чи то в письмовому вигляді, в месенджерах будь-яких, так, соціальних мереж, чи то просто підійти. До речі, люди, дійсно, ну, не встидайтеся, закликаю до того, будьте відверті, будьте відкриті на це, тому що чим більше ми дякуємо, чим більше ми віддаємо, тим більше ми отримуємо. Ну, якщо вже поговорити ще на завершення про фотографії і про відео, на концертах дуже часто буває, що артисти ведуть себе неформально, дозволяють собі різне, надіючись на те, що це буде просто один на один, ніби як приватна зустріч, приватна така розмова. А інші, ті, які приходять, часто буває на цьому хайпують, а знімають це, постять, тегають ці фотографії або відео, стануть вірусними. Чи це є прийнятно, чи це взагалі можна це робити? Чи можна щось викладати фотографію, де хтось вийшов не так? Тому що коли ми викладаємо фотографію або вибираємо її, ми дивимося перш за все на себе. Чи я окей? Якщо твій друг чи подруга там взагалі дивиться не зрозуміло куди, або просто там навіть не стоїть правильно, то ж навпаки, головне, щоб я був гарно. На жаль, це такі, знаєш, правила жовтої преси, якісь такі медійні, коли їхній голод, та, до цього, ну, просто у них спрага, жага, і ніщо не стоїть на заваді. Я пригадую, навіть нещодавно я знову переглядала документальний фільм про життя принцеси Діани, і, ну, от бачиш, такі випадки призводять і до летального такого завершення. Тому ні, етикет – це про повагу гідності, і було би дуже добре, було би дуже прекрасно, коли б були менеджери ті чи інші і погоджували ці моменти, так, що можна викладати, що ні. Тобто, чи є людина, який абсолютно, знаєш, та їй байдуже, тобто будь вона артистом, не артистом, їй просто байдуже, як вона виглядає, вона дуже легко до цього відноситься, вона є з самоіронією та з таким сарказмом, може до того підійти. Але є і ті люди, котрі, ну, надто на тому, власне, зосереджені, та для них це принципово важливо, і вони хочуть, щоб, ну, з цим рахувалися, і, власне, це їм також створює, знаєш, певний дискомфорт. І так, багато хто скаже, ну, вони ж зірки, вони мають бути до цього готові. Так, вони зірки, але вони також, не забуваємо, що приходять творити для нас. Та? Тобто взаємовідносини і людяність, вона дуже важлива. Але я також хотіла сказати про фотографії, коли просять сфотографуватися, та приходять на концертах, просять про автограф, про фотографію.
Майте також любов і повагу до себе, якщо ви бачите, що надто велика черга, тобто ви не встигаєте там, або якщо це найбільша ваша мрія вашого життя, саме цей артист, не бійтеся про це сказати. Люди, котрі є в натовпі, вони це почують, та? Тому що хтось може це зробити так для чисто для галочки, а для когось це дійсно важливо. Тому просто розставляйте пріоритети і поважайте артиста, якщо є нагода сфотографуватися, зробіть це, якщо немає, то дайте людині, ну, власне, відпочити і, в принципі, сприймати відмову адекватно і не ображатися. Це дуже за етикетом. Чи плануєш, ти, Юлі, на концерт Джамали в цю суботу, який відбудеться в Чикаго? Ну, от, якщо мої колеги з радіо UA Чикаго запросять, то я буду рада прийняти запрошення. Твої колеги з радіо UA Чикаго завжди тебе запрошують, і не говори, що це не так. А ми завершимо нашу рубрику по етикету на публічних заходах. Перепрошую, сьогодні з нами була Юлія Данилюк. Переживаю я біля Юлі, тому що вона надзвичайно гарно виглядає сьогодні. Радіо UA Чикаго.